Давай, Дмитрий, давай сапай, только не... без фанатизма. Так, раз, от, трошки підтягнув його. Не надо, не надо, не затягуй. Да то... я не затягую чуть-чуть. Ну, ми сьогодні обязаны її хоча б побачити. Знаєш, бере, мабуть, на закаті і на рассвіті. Ну. Блін, думав зацеп реально. Бля, що шла? Я ж тебе, блядь, не давить, блядь. Не дай!